Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота. І ми починаємо. Великі переміни будуть у світі. Чи торкнуться вони кожного окремо? Зараз будемо дізнаватися від астрологині Олени Білухіної. Пані Олено, дякуємо, що ви сьогодні з нами. І будемо говорити про те, що ж буде чекати на людство. Адже ми розуміємо, що великі переміни стаються. І вже зараз ми є їхніми свідками. Отож, 2024, який переходить у 2025, і зараз астрологи вже про це говорять, буде досить таки непростим, і ми вже побачили, а хочемо дізнатися, що ж говорять зірки. Доброго дня, любі друзі. Зірки говорять в цьому році бути всім обов'язково налаштованим до змін, відчувати, що цей час пропонує, тому що ми стали, звісно, свідками перебудування. З вищі планети вони руйнують старе для того, щоб побудувати нове. І цими енергіями я раджу кожному скористуватися. Так, тобто це такий буде рік перемін. До чого нам потрібно готуватися? До новітніх технологій. Чим більше новаторства, чим більше сучасного, чим більше бути готовим до змін. Тобто вже старе повністю відходить. Зазвичай, взагалі, єдиний хід – це максимально швидко опановувати нові структури і все, що стосується новаторства. А невдовзі буде новий китайський Новий рік, і про що він буде свідчити, коли він вже вступає в силу, і ось ті прогнози, які були на 2024, вони якраз починають ставати тими, якими повинні бути цього року, лише в той час. Да, дуже цікаво, китайський Новий рік, він відбудеться 10 лютого 2024 року, повністю зайде в свою силу. Але енергії цього року розпочались значно раніше. І ще у січні, вже у січні, з 11-го ми почали закладати оцей фундамент. Зараз не говорить ніхто про швидкість. Зараз всі повільно, впевнено, але стратегічно будують свої плани. Тобто треба налаштуватися. Такої швидкості немає, як ми зазвичай звикли в 23-му році, наче все він пробіг на одному диханні. Цей рік про фундаментальність, про впевненість, про взяття на себе відповідальність за кожен свій крок. Тобто якраз цей китайський Новий рік, рік дерев'яного дракона, який вступає енергетично в силу 10 лютого, вже остаточно зайде якраз уночі, у 00:59 10 лютого. Тобто в цей час, коли ми ще раз то не встиг створити свою, наприклад, карту бажань, але або чи змонітувати цілі плани, ось цей час сісти і продумати всі свої кроки, тому що обов'язково цей період, 24-й рік, дає нам змогу закласти фундамент на наступні 20 років. Ого, це дуже серйозні перезміни йдуть, які в 25-му вже більше не буде таких шансів вкласти щось нове. Тобто зараз ми вибудовуємо те, на чому будемо будувати майбутнє своє. А хіба цього достатньо? Одна ніч чи один день для того, щоб це все спланувати? Ні один день. Вже ми почали закладку робити в травні 23-го року. Це вперше. Це остаточні такі заходи, коли зайшов Плутон, Водолія. Це взагалі майбутнє 20 років. Це про це те, що я говорила, про великі зміни і структурні, і зміни у Всесвіті, не тільки в нашій країні. А чим 2024 рік буде відрізнятися від усіх тих, які були до нього? Я проаналізувала, насправді, 2024 рік дає таку змогу ближче до квітня, 21 квітня. Кожен з нас відчує можливість до цього, зараз вже цей аспект почав працювати, до такого квантового скачку. Тобто проекти, розвиток, навчання, подорожі, тобто максимально глобалістичне. І я впевнена, що будуть зміни в нашій країні. Ну, які вже ми дізнаємось, ситуативно будемо за цим спостерігати. Тому що повністю, насправді, дуже багато учасників цієї події, ми всі розуміємо, тому
чітко відслідкувати, як воно розвернеться, але я вірю найкраще, що все це буде тільки найкраще для нашої країни, бо вона має процвітати. У світі зараз дуже багато перемін. Ми бачимо, що з'являються такі, виходять на арену нові країни, які раніше давали послаблення. Зараз ми бачимо, що вони сильнішують. Ми бачимо, що змінюються ситуації, які пов'язані з культурою, з політикою. У різних галузях ми бачимо, як люди починають реагувати на те, що є. І ми бачимо, що важко усім, і що в світі відбуваються перебудови. Наскільки вони будуть важливими, от ви вже сказали. А що саме буде відбуватися в світі? До чого нам готуватися? Бути готовим до того, що будуть змінюватися кордони. Кордони будуть змінюватися? Кордони змінюються. Світові, так? Світові, так. Да. Остаточно, як воно залишиться, ми тільки побачимо десь 25-26 рік. Це не так швидко, тому що ви ж бачите, що все воно вибудовується, але трішечки ідеологія змінена. Наприклад, якщо порівняти з 41-м роком, то зовсім інша історія. Ми свідки нових якихось закладень. А в Україні що буде? І ми у війну живемо вже і не один рік. Ми розуміємо, що складність ситуації посилюється, але віра в майбутнє, в краще майбутнє для України є у кожного. І ми знаємо, що тільки від того, як ми будемо себе поводити, все залежить, але, мабуть, і вплив зовнішній також має роль. Чи відомо вам щось, чи показали зірки ситуацію, яка є зараз на Україні і яка стосується українських земель, українського світосприйняття, українських кордонів і всього іншого? Все будується на дрібницях. І починати кожному треба з себе. Любов до України, не забувати наші традиції, але і займатися саморозвитком. Вузли майбутнього і минулого, вони також працюють. І вони говорять про тому, що про те, що буде відкрити дуже багато талановитих людей за цей період часу. Але треба пам'ятати, що коли ти фокусуєшся на собі, займаєшся саморозвитком, і це впливає на те, що ми будуємо свою країну, те, що ми будуємо навколо себе. Оці дрібниці, як ячейки, вибудовуються в щось велике. Тому, якщо ми будемо постійно думати, що буде і не рухатись, на жаль, ми не зможемо дати той фундамент нашій країні. А кожен, хто йде вперед, розвивається і вміє балансувати, працювати сумісно, тобто про це і вузли говорять, досягне великих результатів, але не забуваючи про свою індивідуальність і унікальність. Головне – ось це проявлення кожної людини, кожного українця, щоб він не складав ручки, а продовжував працювати над своїми створенням своїх унікальних продуктів, своїх будь-якої галузі. Родини. І в Україні все ж міцність родини цінується, і ми завжди шанували саме ось таку нашу самобутню культуру. Це родинні зв'язки, там бабусі, дідусі, пращури, так. І ми справді хотіли завжди залишатися в такому великому родоводі. Ось ви сказали вже, що важливо разом робити спільні справи. Які саме? От що ви порекомендуєте цього року робити? Об'єднуватись, зустрічатися з родинами, знаходити час, проводити час разом. Тобто, коли в серці живе любов, це найвище і найкраще, що ми можемо подарувати. А з близькі – це ті, з кого ми все це починаємо. І взагалі наші традиції унікальні, і це є наша ідентичність нашої країни. На цьому все базується. Тому важливо це не забувати ніколи, якщо ми хочемо говорити про нашу країну як унікальну, бо кожна з країн, вона має, несе свій певний з енергією і колорит. Біль, втрати, і зараз не у всіх українців є можливість навіть мати цілісну родину. Тобто жінки з дітьми за кордоном, чоловіки на війні, і от та важкість ситуації, вона посилюється з кожним днем, тому що ми багато втратили і продовжуємо втрачати. Ось тут як? Що працювати над собою? Працювати з психологами. Взагалі, це норма звертатися до людей, для фахівців, до професіоналів. І
працювати в цьому напрямку, працювати зі своїм душевним станом. І знов розвиток, любов і проявлення це допоможуть. Але обов'язково не, знаєте, не відкладати те, що психолог – це щось погано. То треба, це норма, і кожному навіть психологу потрібен психолог. Якщо люди досвідчені, вони знають про це. Тобто це нормально і завжди вчасно звертатися там, туди, куди треба. Угу. Пригощайтесь, будь ласка, чаєм, пані Олено. А я все ж хотіла запитати про ті важливі дати, які будуть цього року. От 2024 рік, він все ж має ті важливі дати, на які ми повинні звернути увагу. От часто передбачення є астрологічні, тобто це, мабуть, такий збіг, на який потрібно звернути увагу. Чи він буде позитивний, чи негативний, але все ж є, мабуть, такі дати, від яких опираються астрологи, від яких беруть поштовх ті люди, які слідкують за змінами планет. І я думаю, що вам відомі вони. Так, я вже казала про 21 квітня. Це такий буде найпотужніший час, який принесе певні зміни кожному знаку зодіаку. 1 травня також буде цікавий, подіями насичений. І, до речі, у нас вже є коридори затемнень. Ще їх ніхто не відмінив, їх буде 4 в цьому році. І вони прийдуться на весну і осінь, тобто там треба буде також спостерігати, що відбувається, тому що кожне затемнення – це кармічне, воно кармічне і несе певну енергію. І взагалі ми закладаємо в цей період часу на 18,5 років якісь події для себе особисто. Звісно, історія у кожного індивідуальна, ми не можемо узагальнити всіх, тому що натальна карта – це особистий гороскоп, і він взагалі у кожного різний. Тому ось загальні енергії, вони працюють таким чином. Треба спостерігати. Ми зараз бачимо одну з таких карт. Я думаю, що можна пояснити, що тут відбувається і на які дати потрібно звертати особливу увагу. Так, щодо китайського нового року, я сказала, не впустіть. Якщо ви не встигли сформувати свою карту бажань, обов'язково після 10-го лютого її сформуйте, будуть потужні енергії для будування. А якщо узагальнити гороскоп для кожного знаку зодіаку, зараз я дам декілька рекомендацій, в якому напрямку треба рухатись для того, щоб ось ці енергії схопити для себе, для того, щоб... Це треба інша карта, так? Чи на цій можна? Це можна на цій. Угу. Це начебто вона, друга, здається. Так, ось. Ні, ту карту, ту першу. От, повернути. Так, да, повернути, угу. Якраз добре буде. От. Тож, по черзі зараз дам рекомендацію, тому що треба обов'язково оцей час, ви ж розумієте, 41-й рок, коли б був, і зараз, да, вже 24-й. Тобто не так часто відбувається таке скупчення в одному градусі планет. Тому не зволікайте кожен. Зараз я буду давати рекомендації, у кого асцендент знаходиться в зодіаці і в кого сонце. Звісно, це лише 10%, але також вони мають вплив. От. І так, овни, вам обов'язково треба проявлятися, бути лідерами, максимально виходити вперед. Да? Ви взагалі по умовченню лідер. Але для того, щоб поповнити ваш бюджет, для того, щоб будуть багато шансів максимально отримати гарні доходи в цьому році. Тому не зволікайте і створюйте унікальні проекти. Тельці. Цей рік розширення вас як особистості. Не бійтесь змін. Я знаю, які ви не швидкі, і дуже важко вам щось змінювати в своєму житті, але обов'язково дозвольте цьому новаторству бути в зовнішністі. Тобто все це стосується вас як особистості, вашого зовнішнього вигляду, краси. Тобто обов'язково налаштуйтеся до змін у зовнішньому вигляді. Так, близнюки.
Сформуйте всі свої плани, будуйте, масштабуйте, але розповідайте лише після того, як вже досягнете результатів. Тому що все, що таємниче, воно краще буде зростати, ніж відкрито. Так, наступний хто у нас? Наступний у нас рак. Це час здійснення мрій. Тобто дозвольте собі масштабувати плани максимально, знаходіться серед своїх однодумців, друзів, людей, з якими ви можете разом масштабуватися. Так, наступний хто? Лев. Лев. Лев, вау, Лев, вам цей рік пропонує глобальні зміни. Це може бути і статусу, тобто підвищення, якщо ви запропонують нову должність. Можливо, вам можуть запропонувати якийсь новий цікавий проєкт, а можливо, ви його самі створите. Тобто дозволяйте собі в цьому році на максимумах працювати і реалізувати всі свої цілі. Так, наступне. Діви, обов'язково забронюйте собі подорож. Спілкуйтесь з іностранцями, подорожуйте, робіть проекти з іностранними, ну, можливо, це співпроекти буде, але знаходьте партнерів за кордоном або в інших областях. Так. Терези, якщо ви задумали в цьому році виграти грант, пробуйте, вам зелений колір. Тобто робота і праця з фінансами, з великими фінансами вам відкрита. Скорпіони. Зверніть увагу на відносини. Можливо, цей рік вам принесе, хто не одружений, навіть заміжжя. Розширюйте свої партнерські відносини, розширюйте своїх клієнтську базу. І ви багато чого побачите, який буде результат. Стрільці, зверніть увагу на оздоровлення, але воно має бути комфортним. Це не про те, що ви будете лікуватись, а про те, що ви будете знаходити моменти, як релаксувати і оздоровити своє тіло. Масажі, спа, відпочинок. А якщо це стосується вашої роботи, то її буде дуже багато. Але не перетруждайтесь. Козероги. Ну, час зародження проєктів, час проявлення творчості, час, якщо ви чекаєте відносин, можливо, зародження романтичних нових відносин. А взагалі максимальне проявлення творчості, хто займається спортом, це будуть спортивні великі досягнення. Тобто вам також зірки вас повністю максимально підтримують. Водолії. Зверніть увагу на вашу домівку, зверніть увагу на місце, де ви проживаєте, ваш рід, ваша родина, ваше коріння. Ось це час змін. Можливо, у вас відбудеться і переїзд, а можливо, розширення або покращення ваших умов, в яких ви проживаєте. Тобто все це стосується вашого роду, розширення і вашого фундаменту, бази для життя. Риби. Ви обов'язково в цьому році знайдіть місце, де ви зможете оновити свої знання, пізнати щось нове, пройти якісь курси, які вам допоможуть оновити ваше близьке оточення. Тобто розширюйте, але не закидуйте якісь знання на тривалий термін, а проходьте якісь швиденькі курси, які вам додадуть нових знань і комфорту. Ось так, для всіх. Пані Олено, ви все розповіли і дали надію кожному знакові.
І, до речі, непогані знаки і непогане майбутнє, якщо справді концентруватися на чомусь доброму, на позитивному і на сильних наших сторонах, то ми зможемо, мабуть, цей рік гідно вистояти і зробити перше за все над собою роботу. І коли ця буде робота вже зроблена, то ми зможемо об'єднатися, об'єднати наші зусилля і зробити великий прорив і великий внесок в нашу загальну спільну справу. Я вам дуже дякую. Олена Білухіна, астрологиня, сьогодні була в нашій студії. Дякуємо, що прийшли і розповіли стільки всього цікавого для кожного зі знаків. А ми зустрінемося за декілька хвилин.